У Павлограді містяни перекрили трасу Дніпро-Донецьк. Люди таким чином висловили протест проти ситуації, яка склалася у місті. Вже 2 місяці дві багатоповерхівки відключені від газу. Люди намагалися врегулювати це питання, але їх ніхто не чує. Ми заручники того, що досі не врегулювали це питання. Ну давайте тоді візьмемо мораторій, не будемо підключати до тепла, поки не будуть врегульовані питання. Це не наші проблеми, ми не законодавці. Чому так виходить, коли держава не виконує свої обов'язки, вона ні за що не відповідає. Кілька сотень людей підтримали акцію. В ній взяли участь не тільки мешканці проблемних будинків. Геноцид народу! От що! Скарги, листи та дзвінки на гарячу лінію. Але питання все ще не вирішене. Для того, щоб привернути увагу, павлоградці перекрили трасу Дніпро-Донецьк. Людям нічого не залишається робити, бо у багатьох газові колонки, плити. А ось як коментує цю ситуацію представник влади. Була проведена комісія з ТЕП та НС, на якої було визнано, що це надзвичайна ситуація, і було протокольно вирішено включити газ цим будинкам. Але на даний час воно так і не включено. Цікаво, що водії з розумінням віднеслися до акції протесту та навіть висловили слова підтримки.